Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде розбір проєкту Крода. Першим ділом я хочу вам сказати, що Крода побудований в екосистемі Kronos Network. Тобто у них своя IDO-платформа, однак їх токен буде в екосистемі Kronos Network. Токен проєкту називається CROD. Загальна кількість випущених токенів 100 мільйонів. Початкова оборотна пропозиція 1 мільйон 650 тисяч токенів, а початкова їх інвестиція, тобто риночна капіталізація, 297 тисяч доларів. Ціна першого раунду 10 центів. Тобто перший раунд, коли інвестори заходили на платформу, щоб купити токени, вони купували його по 10 центів. Ціна приватного продажу вже була по 14 центів. Стратегічна ціна продажу, тобто та, яка йде перед публічною продажею, 16 центів. І ціна публічного продажу, тобто та, яка йде зараз IDO, 18 центів. А тепер переходимо до розповсюдження токенів. 4% вони дають на перші продажі, тобто було вкладено 400 тисяч доларів США по 10 центів за токен. Обрив у інвесторів буде протягом 3 місяців, потім вони будуть отримувати по 9,1% щомісяця протягом 11 місяців. Після цього йде 5% вкладених грошей в приватний продаж, тобто другий раунд. Було вкладено 700 тисяч доларів США по 14 центів за токен, скеля буде на 2 місяці і 7,14% буде виплачуватися інвесторам на протязі 14 місяців. Потім йде стратегічний розпродаж. Це вже було вкладено 640 тисяч доларів США по 16 центів за токен. Скеля на 1 місяць і 6,25% буде розпродано щомісяця протягом 16 місяців. І також вони видають, тобто публічна продажа, яка йде зараз, це 3%. 540 тисяч доларів по 18 центів за токен. Буде розблоковано 20% відразу при лістингу токена, а також 20% буде розблоковано щомісяця протягом 4 місяців. Потім вони видають 15% команді, також блокують їм на 17 місяців, а потім по 4% щомісяця протягом 25 місяців видають. І також йде 6% маркетологам, 15% йде ліквідності для того, щоб підтримувати ціну токена, 27% йде стратегічного резерву і 21% буде на спільноту та екосистему. Ось такий докладний відеоролик я записав. На цьому ми завершуємо нашу зустріч. Всім до побачення та гарного дня!